Кожен піде регіона, кожен піде регіона. Ісус народний трибуна, кожен піде регіона, кожен піде регіона. Твої лашина палана, твої лашина палана, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина, ще й бензин, горіла шина, ще й бензин. Кого стріляє сучий син, кого стріляє сучий син. Горіла шина, ще й бензин, кого стріляє сучий син, кого стріляє сучий син. Хлопці, поки не пізно, ходіть з нами, вас буде карати народ. Хай зек своїх чинів поставить, а ви ходіть з народом, а не з зеком. Як вам не соромно? Ви в кого стріляєте, проти кого ви стали? Ні, сорому немає. Ідіть з нами, сьогодні вас останній шанс, бо завтра буде пізно. А запам'ятайте, злочину проти людей нема строку давності. І ми вам вас будемо судити по всім строгостям закону. Ходіть, поки не пізно, кидайте щити. Знімаймо дир, спасай свою душу. Давайте, дякую. Ні, просто відійдіть. А ну, хлопці, вони знову. Боже мій, заради цього треба було піти на цей марш. Дякую. Так, ну тут, як то кажуть, без коментарів. Без коментарів, без монтажу. Народ України. Він робить кіно просто в кадрі. Нічого не треба робити, просто буде присутній тут. Проходимо повз готель «Київ», де живуть у нас депутати. Бачимо екіпіровку журналістів «Спільне ТВ». Вони жилет, каска. Все заради глядачів. О, вона пішли швидше. Пішли, точно підтягаються. Щось вже тому задумливому, якомусь млявому. Працювання, вони там сантиміна. Бачимо якийсь... Отут проход є прямо з Маріїнського парку. Бачите, прохід якийсь до Маріїнського парку, але він, думаю, закритий трошки. Там дітський садик і там їх тьма просто. Тьма. Їх. От падлюки бояться, а? Ах, і влада. Це влада. Так вони заявили. Вони заявили, яка буде влада, то ми будемо служити. От так народ святий, той богоносний.